Кава Жокей від справжніх професіоналів. Щоб робити кожен ранок українців добрим. Жокей. Розпочни з кави. Своєї кави. Лікарям 4 тисячі гривень, педагогам – 6. Попри підвищення зарплат, наші медики та вчителі не забувають про свій вічний підробіток – хабарі. Дані останнього соціологічного дослідження показують, за минулий рік рівень корупції в Україні не знизився. Лідирують у цьому сумному списку, як завжди, медицина і освіта. За статистикою, кожен четвертий студент хоча б раз платив за гарну оцінку на екзамені. А лікарям несуть хабарі взагалі більше половини пацієнтів – аж 60%. Однак, що цікаво, дві третини опитаних зізнались – самі запропонували дати хабар, хоча гроші з них ніхто не вимагав. Половина українців не бачить нічого поганого в тому, щоб вирішити питання за гроші. Тож, з таким рівнем лояльності, кажуть експерти, корупцію ми поборемо ще не скоро. Продавати не можна карати. Погані новини для любителів випити після 11-ї. Київрада не відновить продаж алкоголю вночі, навіть попри рішення антимонопольного комітету. Однак є й інша новина. Тих, хто чиновників ослухається, покарати ніяк не зможуть. Київські депутати зізналися. Жодних важелів тиску на тих, хто й досі продає оковиту після 11-ї, у них немає. Згідно з діючим законодавством, місцеві органи влади не мають права ні штрафувати підприємців, ні забирати у них ліцензію. Однак чиновники обіцяють, уже скоро виправлять цю несправедливість. І тоді переконують, купити щось міцненьке вночі точно буде неможливо. Окуляри у моді. Стильний аксесуар вже кілька років не полишає модний Олімп. І дуже скоро він стане невід'ємною частиною життя кожної людини. Адже на людство насувається епідемія сліпоти. Уже через кілька десятків років практично кожна доросла людина у світі матиме серйозні проблеми із зором. Усьому виною світло, яке випромінюють екрани телевізорів, комп'ютерів і телефонів. Воно викликає пошкодження сітчатки ока, а отже і поступову втрату зору. Окрім дорослих, в зону ризику потрапляють діти, які граються в комп'ютерні ігри мало не з народження. Навіть сьогодні вже кожна четверта дитина має проблеми із зором. Але зменшити негативний вплив можна. Варто через кожні 20 хвилин відводити свій погляд від екрану на 6 метрів убік на 20 секунд. Таким чином ви даєте можливість м'язам розслабитися.